Перше, відповідно до звіту, є пропозиції по плану заходів. В плані заходів передбачена 41 дія, з яких половина повинна бути виконана в серпні. Конкретно 25 заходів повинні бути виконані в серпні. Сьогодні вже на дворі, здається, 3 число. Там до 15 серпня повинні бути зроблені серйозні прорахунки і підготовлені, починаючи з балансу і закінчуючи конкретним прогнозом, хто і як що буде завозити. Що я вимагаю? В середу. Вже ніхто нічого не придумує, за вас вже придумали. Берете цей документ, вносите на розгляд Кабінету міністрів. Два акта. Перше – положення про міжвідомчу робочу групу з питань підготовки до осінньо-зимового сезону. Валерій Миколаївич, ви голова, міністр енергетики – співголова. Друге – затвердження положення про цю групу. І третє – просто берете план заходів, який напрацьований, і невідкладно в середу, за прискореною процедурою, ставите його на розгляд Кабінету міністрів. Далі, я прошу учасників ринку. Шановні колеги, ви всі отримували ліцензію, ви є приватними генераторами електричної енергії, виробниками електричної енергії. Не грає ролі форма власності. Всі будемо нести відповідальність перед країною за забезпечення світлом, за забезпечення газом. Тому ви стаєте також учасниками, будете присутні на засіданнях цих міжвідомчих робочих груп. І тут звертаюсь до НКРЕ забезпечити ліцензіатами виконання ліцензійних умов. Щоб не сталося так, що на папері буде одне, а зимою один прекрасний момент, і цей прекрасний момент почнеться в листопаді місяці. Всі з'ясують, що у нас не вистачає регулюючих потужностей і не вистачає вугілля на станціях.